місцях. Бачимо, що. Пане Сергію, ви що думаєте з приводу цього? І чи ви вважаєте, що процес декомунізації, він не відбувся як такий в Україні? Оце те, що ви бачите, це абсолютно логічний наслідок тої політики, яка різниця, яка почалася за нової влади Зеленського. Коли президент публічно перед всіма громадянами більше року назад говорить, що немає значення, якими вулицями називаються імена героїв носять, і немає значення, якими імена носять площі, немає значення, якою мовою ми говоримо, так говорив президент, то, звичайно, ви бачите потім, що от чиновники виходять, і місцеві політики, і ліплять оці от радянські зірки. Коли президент зовсім недавно на європейському важливому форумі під час зустрічі з президентом Польщі говорить, що в Радянському Союзі, виявляється, були свої плюси, то ці слова не проходять аби як. Їх теж слухають місцеві чиновники і потім ліплять оці червоні зірки. Це при тому всьому, що в Радянському Союзі за мінімальними дослідженнями було знищено і репресовано більше 100 мільйонів людей. Лише в Україні в 33-му році було знищено більше 8 мільйонів. Ви вдумайтесь, 8 мільйонів, ну це величезна цифра, ну це от якби зараз третину України знищили. А зараз знаходяться люди, які вважають, що це не має значення, що яка різниця. І ми бачимо оце вияви буквально зараз на наших площах, які чиновники не захищають від оцієї російської ідеології, а навпаки кажуть, що це, ну подумаєш, помилилися, немає значення. А важливо те, що це, до прикладу, навіть не територія Донбасу, а це Київська область, це зовсім недалеко від столиці. Знаєте, українське чиновництво, воно ж тримає ніс по вітру, воно ж чує, що політика змінилася, що ту політику захисту української ідентичності, яка була в часи п'ятого президента Порошенка, піддають ревізії, то вони реагують. Вони реагують на зміну політичного клімату і от видають такі речі. Ну, я хочу наголосити, що насправді це не дрібниці, тому що за такою радянською символікою, за такими георгіївськими стрічками потім приходять російські танки. І потім вже нікому не смішно. І потім ніякі чиновники не будуть казати, що це ми помилилися. Тому що коли вже будуть говорити танки, чиновники, напевно, або втечуть, або перебіжуть на іншу сторону. Тому я дуже чекаю, щоб не просто чиновники скажуть, що ми помилилися, а щоб правоохоронні органи нарешті дістануть той закон про декомунізацію і вживуть заходи, і ті люди, які оце роблять, будуть просто покарані.